прорив української медицини. У Черкасах вперше в Україні провели успішну операцію із пересадки кісткового мозку від неродинного донора. Першою пацієнткою стала 19-річна Ліна Торопенко. Дівчина 2 роки боролася із лейкемією. Її родина по всьому світу збирала гроші на операцію за кордоном. Та кошти не знадобилися. Як українські трансплантологи рятують життя? Про це далі. На даний момент я знаходжусь на трансплантації кісткового мозку. Я не відчуваю ніякого ні дискомфорту, ні болю. Це відео 19-річна Еліна записала під час першої в Україні дорослої трансплантації кісткового мозку від неродинного донора. Її провели в Черкаському онкологічному диспансері. Хоча сама операція тривала трохи менше як годину, їй передувала майже 2-місячна підготовка та пошуки донора. Весь цей час дівчина була між життям і смертю, адже гематологам довелося фактично вбити її власний кістковий мозок. Якщо після звичайної хіміотерапії кістковий мозок відроджується, то після так званого кондиціонування він гине для того, щоб звільнити місце для нового здорового кісткового мозка, там, де будуть здорові клітини. Донором для Еліни погодився бути громадянин Німеччини. Його клітини дівчині підійшли найбільше. Ще місяць після пересадки лікарі стежили за здоров'ям пацієнтки. І ось зараз їй нарешті дозволили вийти з палати і зустрітися з мамою. Щастю, пані Наталі немає меж. 2 роки вона з лікарями боролася за життя своєї доньки. У Еліни діагностували лейкоз. Численні хімії результатів не дали. Єдиний порятунок – термінова пересадка кісткового мозку. Як ми знали, що нам потрібна пересадка, і в Україні її ніде не роблять, ми почали збиратися за кордон, тому що, звичайно, треба якось спасати дитину. В Туреччині, скажімо так, мені за одну пересадку кісткового мозку, це непосередньо пересадка, 105 тисяч доларів. Кожна додаткова блок хіміотерапії – 30 тисяч доларів, обстеження – 9. Медики кажуть, ця операція в Черкасах – справжнє диво. Цілий ланцюжок збігів. І ухвалення закону про трансплантацію, і збільшення фінансування, і закупівля необхідного обладнання. Щоб не вивчились тут лікарі цьому всьому, бо стажувались за кордоном, тут. Щоб з нами не працювали інші медичні установи, то нічого не було. Диво не сталося б і без донорів. Роман Куць – один із тих, завдяки кому донорський кістковий мозок вчасно привезли в Україну. У галузі трансплантації наша держава відстає від країн ЄС років на 10-20, каже чоловік. Із банком донорів у нас справжня проблема. Зараз цей реєстр налічує лише 5 тисяч людей, тоді як у тій же Німеччині – понад мільйон. Знайти донора для українця серед українця набагато легше, ніж знайти донора для українця там серед країн Африки. Тому що ми генетично більш споріднені між собою, як нація, яка проживала дуже довгий час на одній території. Операція з пересадки коштувала майже 2,5 мільйони гривень. Та родина Еліни не заплатила ні копійки. За законом, такі трансплантації для українців безплатні. На наступний рік міністр охорони здоров'я вже проанонсував збільшення фінансування на такі операції. На наступний рік у бюджеті, який вчора проголосував уряд, є збільшення суми коштів до понад 750 мільйонів гривень на проведення трансплантації в Україні. Плюс ми додатково заложили 280 мільйонів гривень для того, щоб закупити лабораторне обладнання і створити мережу лабораторій. Ми працюємо над тим, щоб збільшувалась кількість закладів, де можна надавати таку медичну допомогу. Ми пам'ятаємо, що Львів, Харків славились цим напрямом лікування, Одеса. І зараз працюємо над тим, щоб відновлювались такі види лікування в цих містах. А для Еліни боротьба із лейкозом ще не завершена. За станом її здоров'я лікарі ретельно стежитимуть ще півроку, аби остаточно переконатися, що пересаджений кістковий мозок почав повноцінно виконувати свої функції. Даніил Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси.